У Південній Кореї зносять найбільшу собачу бійню. На величезному комплексі у місті Сонам забивали сотні тварин, м'ясо яких постачали до ресторанів традиційної кухні. Тепер на її місці облаштують громадський парк. Зоозахисники впродовж тривалого часу мітингували проти вживання собачатини у їжу і та жорстоких умов поводження з псами на таких бійнях. Під їхнім тиском споживання специфічного делікатесу в країні істотно скоротилося.